Ірина Майердон вирощує та реалізує овочі. Каже, в 2021 році дізналася, що земля, на яку розробляли проєкт на ім'я її чоловіка, у власності іншої людини. Самий перший наш шаг був, це те, що ми з дочкою зайшли в реєстр речових прав і забили кадастровий номер на Ярослава ділянку. Вот, и увидели там власницу Аллу Залогу. И читаем. Зарегистрировала Рацатівська сільська рада. Говорить, не розуміє, як землю, яку обробляють вже 10 років, передали іншій людині. І чому нова держреєстрація не була зроблена у центрі громади. У витязі, який отримали на запит, написано, Алла Залога стала власницею землі в 2021 році. Документація ж землеустрою, каже, датується 2014 роком, з аналогічним землеупорядником, який був у них. Чоловік Ірини Ярослав Лисюк розповідає, в 2014-му отримав ділянку без проблем. В 11-му році, як вийшов указ по 2 гектара на ведення присадибного господарства, ми з дочкою Машею написали заяву в Кирякінську сільряду, нам підписали, ми поїхали в проєктний відділ і нам почали робити проєкт. Каже, обробляли землю з нуля. Там була помойка, смітник, канави, дерева, пустир. В проєкті було 3 земельні ділянки разом – Ярослава, Ірини та доньки Марії. Ірина каже, зверталась до землеупорядниці Кирияківської сільради за роз'ясненнями. Першу ділянку 2 гектара я оформила на себе. Вона говорить, от до 11-го року їх давали, а тепер не дають, дають тобі достатньо наказу Укрдержустрою, доказана проєктна документація, це достатньо, що ця земля ваша, не переживайте. І тут 19-й год, от, коли вийшов закон на право власності, на право продажі землі, закон вийшов в 19-му році. І почали додати внесення от таких от земель в карти. Після чого, каже, треба було доплатити 800 гривень, аби отримати реєстраційні документи нового зразка. І Маша встигла отримати, а ми в процесі отримати, і тут от це случається. Ми от вже були в процесі, щоб це все теж отримати. Просто огород, і ми зайняті, то слава болів, то огород тут треба постійно в темі бути. Каже, отримували чеки на податки, які сплачували. Після того, як дізналися, що земля у власності іншої людини, подали до суду. Алла Залога, яка відповідно до витягу Державного земельного кадастру є власницею земельної ділянки, каже, попри звернення Ірини Майердон щодо обробки землі, вживу це питання не обговорювали. Особисто до мене ця особа не зверталася. Вона зверталася офіційним листом на відділ соціального захисту населення, в якому я працюю. Їй було згідно чинного законодавства надано відповідь, що це що земельні питання – це не функція відділу соціального захисту, звертайтеся за належністю. Пояснює, чому державну реєстрацію робила не в Весняному. Тому що не було на той момент у нас в сільській раді реєстратора і тут не було можливості зареєструвати. Я не виїжджала на місце до того моменту, як оформляти земельну ділянку. Уже як оформила, я поїхала, подивилася цю земельну ділянку. Після об'єднання з Кирияківською сільрадою земельні ділянки почали переходити у власність до сільської ради. В комунальну власність, каже Леонід Мухарський, голова Веснянської сільради. Але там була норма закону або постанова Кабінету міністрів, я зараз точно не пам'ятаю, яка зобов'язувала Держкомземи і людей, які отримали розпорядження від Держкомзему на отримання у власність по безплатній приватизації земельну ділянку, вони повинні були, наскільки я пам'ятаю, 21 травня на протязі місяця органи місцевого самоврядування повідомити про те, що є такі розпорядження. Такого повідомлення стосовно цієї земельної ділянки не було. В кадастровій карті ж не було інформації про те, що дана ділянка комусь належить, говорить Мухарський. Про це, каже, повідомив Ірину. Ми пояснили, що, по-перше, відповідно того законодавства, якого я сказав, вона повинна була нас попередити або Держкомзем про те, що є таке розпорядження. По-друге, ми їй пояснили, що по кадастровій карті неможливо відслідкувати, кому були надані земельні ділянки. Відповідає і на слова Ірини Майердон про те, що її чоловік міг дооформити право власності до 1 січня 2025 року. Це помилкове бачення пані Ірини. Вона, скоріш за все, читала законодавство, але не прочитала норму
саме до 25-го року, якої землі це стосується. До 25-го року держава дозволила оформляти земельні ділянки, це сертифікати, землі, які були при розпайовці совхозів. Водночас рішення, прийняте на сесії про передачу земельної ділянки Аллі Залозі, Ірина Майордон може оскаржувати через суд, каже Мухарський. В неї не було жодних законних підстав навіть сплачувати цей податок. Я не розумію, чому вона його сплачувала. Коли нараховуються збитки за захват земельної ділянки самовільно, там інша ціна, там сплачується по збиткам приблизно те, що сплачують орендарі на даний час людям, в яких беруть землю в оренду. Якби сільська рада виїхала би і склала би акт самозахвату земельної ділянки, то це було б більше 1000 гривень з гектара. Про нюанси розповідає юристка Аліна Ротар. Держгеокадастр при передачі земельної ділянки з державної в комунальну власність повинен був повідомити відповідну територіальну громаду про наявність діючого рішення щодо затвердження землеустрою на конкретну земельну ділянку. Крім того, особа, яка отримала таке рішення, повинна була звернутися з відповідною заявою до об'єднаної територіальної громади, в якій також повідомити, що вона отримала рішення про затвердження технічної документації на земельну ділянку. Обов'язок зі сплати земельного податку виникає в особи в тому випадку, коли вона отримує відповідне повідомлення рішення податкової служби про нарахування земельного податку. В інших випадках податки сплачувати не потрібно. Ірина Майордон каже, з чоловіком будуть до кінця відстоювати свою позицію у суді. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.